Гречка вважається кашею номер 1. Вона не містить глютену, вона добре підходить, в кого є проблеми з підвищеним цукром, проблеми із тиском, анемія. Прекрасний продукт для схуднення. Гречка містить залізо, магній, калій, вітамін В1, В6, цинк, селен. Наголошую, селен дуже хороший для щитоподібної залози. Єдине, в гречці його мало, але коли ми будемо споживати гречку з яйцями, бажано звареними, де селен практично не руйнується, хоча і в смажених він також буде зберігатися, то це буде пречудово. Гречка – це не зернова культура, це насіння. Ще й зелена гречка. Раз в житті її їла, до речі, ніде не можу знайти. Вона дуже корисна, там ще більше вітамінів. Єдине, вона не підходить, в кого синдром подразненого кишківника. Гречку споживаємо – це суперпродукт.